я чую заяви політиків, які говорять, що ми не будемо голосувати за бюджет, у мене таке враження, що вони його просто не читали. Треба сказати дякую уряду за той закон, який внесений зараз до другого читання в парламент. Він дає відповідь на те, що Україна буде мати профінансовану українську армію для того, щоб захистити нашу країну. Ми отримуємо цю відповідь в цьому бюджеті? Отримуємо. Ми отримуємо відповідь на те, що уряд пропонує варіанти розвитку галузі української економіки. Підтримка, дотації. Ми отримуємо цю відповідь? Отримуємо. Ми отримуємо підняття соціальних стандартів в цьому бюджеті? Отримуємо. Але коли деякі люди, політики, можна так сказати, говорять, що недостатньо, не повністю, не зовсім так, але не забувайте, шановні друзі, що Україна знаходиться у війні. І дійсно, ми всі розуміємо, що цей процес треба продовжувати, соціальні стандарти треба продовжувати піднімати, розвивати нашу українську економіку треба продовжувати. Ми це будемо робити, але дайте реально зробити крок вперед цим сам бюджетом, який вноситься зараз в парламент. І користуючись нагодою, хотів би звернутися до представників уряду, шановний Степан Іванович, до вас. Ви повинні, як уряд, сконцентруватися на тих депутатах і тих силах, які вас завжди підтримують, і збалансувати цей бюджет. Ті політики і ті політичні сили, які вас критикують і говорять, зробіть то, зробіть то, зробіть то, вони все рівно не будуть голосувати за бюджет. Вони знайдуть причини, як пояснити свою непідтримку розвитку української економіки, розвитку української армії і підняттю тих соціальних стандартів, на які ми заробили гроші, і те, що ми можемо зробити